особливий статус тимчасово окупованих територій було надано після повного виведення військ агресора, найманців, їх роззброєння, відновлення контролю над кордоном України. І лише після цього ми можемо проводити будь-які політичні там рухи. По-друге, все це верифікується указом президента на підставі подань міністра оборони та міністра внутрішніх справ. Тобто наші збройні сили, Національна гвардія, Національна поліція повинні бути розташовані на всій території Донецької, Луганської області, які повинні підтвердити, що там нема жодного найманця, нема жодного російського воїна і всі незаконні формування роззброєні. Законопроект, який було розроблено нашим колегою Олександром Валентиновичем Турчиновим, і там вперше вводиться поняття російська військова агресія. І впевнений, що цей законопроект буде підтриманий фракцією в першому читанні, тому що треба допрацьовувати його до другого читання. Ми розуміємо, що посилання на Мінські угоди, вони недоречні в цьому законопроекті, тому що фракція наполягає на тому, щоб в жодному законопроекті не передбачалося визнання Мінських угод на державному рівні, на законодавчому рівні.